Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України 2004-2015 років з нами на зв'язку. Да, вітаю, вітаю, студія. Вітаємо. Отже, хотілося б розпитати, ви так само, певно, бачили ці фотографії, ці відео, і очевидно, що підготовка тривала величезна. Очевидно, ймовірно, велися спостереження, стеження, власне, відстеження звичок, пересування Києва. І тут питання в тому, а скільки, як зазвичай відбувається ця підготовка і скільки вона може тривати? Ну, давайте тут варто відзначити. Ви сказали про там головне управління розвідки, зазначило. Ну, слухайте, ну це той орган, який до цієї праці взагалі не мав жодного стосунку. Ну, це для справедливості. Займалися зовсім інші люди, а ось з ГУРом просто вдалося так зручно швидко поспілкуватися вашим колегам-журналістам, і ця інформація була рознесена. Тобто, ще раз, ГУР до цього відношення не має. Тут працювала контррозвідка Служби безпеки України. Це вся їх операція, від починаючи першого задуму, закінчуючи операцію з евакуації людей, які були причетні до її реалізації взагалі. Тобто такі речі плануються, ну, можуть відбуватися від, ну, не то, що давайте зробимо, від початкового якогось там дуже-дуже великого ескізу до моменту реалізації та виходу людей на нашу територію, це може тривати півроку, да, може 4 місяці, 6 місяців, може трішки більше, в залежності від того, який розмір тієї риби, на яку ти полюєш. Ну, такі, бачите, риба, на яку треба полювати. Тобто, ну, серйозна праця, стежила, я думаю, не менше декількох тижнів за ним безпосередньо. Тобто, обійшли російську контррозвідку, яка там знаходиться на місці, російських поліціянтів, всі заходи безпеки, безліч камер зовнішнього спостереження, плюс безліч камер, які можуть розпізнавати обличчя. Тобто, серйозна та праця дуже. Знаєте, від початків, коли ця новина, ну, щойно з'явилася, з офіційних же джерел російських ми практично про це нічого не чули. Таке враження видавалося, що, ну, російська влада, в принципі, хотіла якось би, ну, не зовсім, знаєте, розпорошуватися на інформування щодо вбивства Києва і його ліквідації, а тепер вже і світлини викладають. Чи може це про щось свідчити? Ну, дивіться, ну, світлини ж виклала наша сторона. Росіяни просто на цю тему мовчать, бо, по-перше, ну, їм немає що додати. Ну, є успішний факт ліквідації. Так, десь вони там пройшли. Телеграм-канали російські теж їх викладали. Ну, слухайте, ну, це ж вони від нас викладали. Це ж ми перше джерело було Україна, вони вже просто підхопили цю всю історію. Це раз потрібно відмітити. По-друге, нема що визнавати, що прошляпали, що під носом в Московській області працювали українські контррозвідники. Неприємний факт. Звісно, людина, яку ліквідували, для росіян вона не має жодної цінності. Вони навіть обійшли в новинних стрічках. Так, звісно, вони працюють зараз, шукають цих людей, намагаються встановити всі факти, обставини, бо вони розуміють. Зараз Києва, Московській області, а за декілька місяців на Луб'янській площі поблизу центрального управління ФСБ може ліквідувати, наприклад, не знаю, Маргариту Сіманяну. Це буде ще більшим ударом, тому вони працюють на опередження. А ви думаєте, вона також в так званому списку СБУ? Ну, в списку не списку, а в колоді може бути. Ну, там, слухайте, там великий перелік. Це ж може бути за довжиною, як рулон туалетного паперу, метрів 60. Там стільки людей, які приймали участь в цій війні, починаючи з 2014 року. Хто розв'язував її, хто підігрівав, хто фінансував, хто безпосередньо приймав участь. Тобто людей дуже багато. Пане Іване, спасибі вам за коментарі. Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України, був з нами на зв'язку.